Вітаю, друзі, я Віталій Портников. Два десантні кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації Ямал і Азов, а також центр зв'язку цього фактично окупаційного контингенту були вражені під час ракетної атаки на тимчасово окуповане місто. Таким чином, було ще раз продемонстровано, що сподівання Володимира Путіна на те, що Чорноморський флот Росії стане надійним інструментом, який сприятиме подальшій окупації українського півдня і дестабілізації ситуації у Чорному морі, не виправдалася. З часів знищення крейсера Москва, Чорноморський флот Російської Федерації переслідують один удар за іншим, і символом цього став той факт, що Російська Федерація тепер не може завадити. Продовженню судноплавства на Чорному морі і перевезенню української продукції через чорноморські маршрути. Нагадаю, що у перший період великої російсько-української війни для цього була потрібна так звана зернова угода, яку Росія і Україна. Узгоджували із Туреччиною і організацією Об'єднаних Націй. Однак, коли Володимир Путін відмовився від участі у цій угоді, сподіваючись, що таким чином паралізує українське сільське господарство, виявилося, що операція українських збройних сил проти чорноморського флоту унеможливила ці сподівання російського лідера. І можна сказати, що Поступове знищення Чорноморського флоту Російської Федерації є однією з найважливіших поразок Росії у цій війні, і також демонстрацію неусвідомлення політичним і військовим керівництвом Російської Федерації справжнього рівня загроз для російських можливостей на Чорному морі. Адже ми розуміємо, що. Коли Володимир Путін ухвалював рішення про окупацію і Анексію Криму, та навіть раніше, коли Російська Федерація обстоювала своє право мати військово-морську базу на українській території, були саме розрахунки на те, що Чорноморський флот буде важливим інструментом дестабілізації не тільки для України. Тут він радше розглядався як потенційний окупаційний контингент, але й для всіх чорноморських держав, що він буде погрожувати сусідній Грузії, що він буде. Реальним ударом по інтересам НАТО у чорноморському басейні. Однак велика війна Росії з Україною продемонструвала наскільки обмеженими є можливості Чорноморського флоту Російської Федерації. І, до речі, якби Володимир Путін читав підручники історії, він знав би, що саме у Криму Росія завжди стикалася з найбільшими екзистенційними загрозами для своїх збройних сил. Саме ганебна поразка російської імперії у кримській війні продемонструвала зростання авторитету країн Європи у їхньому протиборстві із цією відсталою Хаїчної імперією зла, якою вже тоді була абсолютно байдужа до ціни людського життя імперія Романових, і величезна кількість жертв під час оборони Севастополю тільки підкреслила цю байдужість росіян до власних співвітчизників, тоді коли мова йде про захист невгамованих амбіцій. І от тепер ми можемо говорити про нові втрати Росіян у. Ситуації з ударом по Севастополю, саме по Севастополю, який перестав бути і сподівають, вже ніколи не буде безпечною бухтою для чорноморського флоту Російської Федерації, тому що у майбутньому потрібно буде зробити все можливе і неможливе, щоб російських моряків ніколи не було в цьому українському місті, щоб Севастополь ніколи не асоціювався з Росією та з її мілітарними амбіціями. Ну і звичайно. Коли ми розуміємо, що дії по Севастополю не могли б бути реальними, якщо б не ці ракети, які надають Україні союзники, то можна було б замислитися над ситуацією долі інших російських військових об'єктів, якщо б Україна мала можливість знищувати їх західними ракетами. І час, коли б закінчилася російсько-українська війна, тому що росіяни втрачали б один важливий об'єкт за іншим. Тому я, як і раніше, говорю, що не розумію самої шизофрінічності підходу для Російської Федерації. Для її президента і громадян Севастополь, який записаний в Конституції Росії в якості суб'єкта Російської Федерації, таке саме російське місто, як Москва, Ярославль чи Новосибірськ. Ніякої різниці для звичайних росіян з точки зору статусу Севастополю немає. І таким чином, якщо можна бити західними ракетами по Севастополю, то звичайно ж можна вражати і воєнні об'єкти на міжнародно визнані території. Росії в цьому є логіка війни. А для наших західних союзників існує не конституційне право Російської Федерації, а міжнародне право, якого у свою чергу не існує для самих росіян, тому що з точки зору росіян міжнародне право розповсюджує ці на Севастополі, на Кримі, на Донецьку, і на Луганську, і на Херсонську і на Запорізьку область. І таким чином українські збройні сили у своїй боротьбі з російським воєнним потенціалом знаходяться так, би мовити, з напів. Зав'язаними руками і з обмеженими можливостями щодо знищення російського воєнного потенціалу, і ми прекрасно розуміємо, що справжня війна, а не спецоперація, це коли росіяни знищують військові об'єкти на всій українській території, а українці у відповідь знищують воєнні об'єкти на території Російської Федерації, також ставлячи під сумнів можливість росіян зберігти свої подальші військові можливості на майбутнє. Якщо дійсно було б так, якщо союзники, врешті-решт зрозуміють всю шизофрінічність таких підходів, якщо на Севастополь перетвориться будь-яке російське місто із серйозним воєнним потенціалом, це примусить президента Російської Федерації Володимира Путіна відмовитися від самої ідеї війни на виснаження і замислитися над шляхами закінчення російсько-українського конфлікту, принаймні у осяжному майбутньому. Ну і звичайно, чи може змінити настрої у? Самих російських містах, так як звичайно змінюються настрої у Севастополі, де люди вже усвідомили в яку халепу вони потрапили після російської окупації, і ця зміна настроїв звичайно, для людей. До будинків, в яких приходить чорна і невгамовна війна, які починають жити у ситуації небезпеки, які не просто дивляться по телевізору програму час і виступи президента Росії Володимира Путіна із мілітарісткими заявами, а побоюються за власне життя за життя своїх дітей і батьків, тому що в будь-який момент може бути удар по військовому об'єкту, який знаходиться поруч чи навіть в тому чи іншому російському місці, адже ми знаємо, що більшість російських. Міст є цитаделями російського військово-промислового комплексу і бандитських збройних сил Російської Федерації. Так що, як я вже неодноразово говорив, для того, щоб ми дійсно отримали можливості закінчення російсько-української війни у осяжному майбутньому, а не перехід її у війну на виснаження, яка буде продовжуватися у 20-30-ті роки важкого 21-го сторіччя, війна має бути перенесена на територію Російської Федерації з метою знищення військового потенціалу однієї з найбільш агресивних і огидних держав сучасного світу. Росія має перетворитися на великий Севастополь. Дякую, друзі, Залишайтеся на цьому каналі. Підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі. На каналу Патреоні Баймія Кофі, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. перемоги і миру. Хай щастить.